На поготові до надзвичайних ситуацій у Кропивницькому рятувальники тренувались реагувати на техногенні аварії під час реальної небезпеки витоку радіації та хімічного забруднення. Приводом для таких навчань стала загроза вибуху на Запорізькій АЕС через обстріли росіян. За підготовкою надзвичайників спостерігали і наші журналісти. Ситуація довкола ЗАЕС залишається напруженою. Рятувальники Кіровоградщини готуються до будь-яких сценаріїв, тому ініціювали тренування, під час яких репетирують алгоритм дій на випадок можливого витоку радіації. За інструкцією, першою неподією надзвичайного характеру повинна відреагувати група радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Вона нараховує 16 фахівців, які проводять розвідку в польових умовах. Має можливість забрати проби ґрунту, заміряти рівень радіації і відповідні лабораторії для продовження вже дальших робіт, довести ці зразки. Для виміру рівня радіації надзвичайники послуговуються високоточними дозиметрами. Також у їхньому арсеналі прилади, що виявляють небезпечні хімічні сполуки. Зокрема, й зарин, який росіяни використовували під час бойових дій у Сирії. Він визначає наявність в повітрі бойових отруйних речовин, прекурсорів та небезпечних хімічних речовин. В ньому знаходяться бібліотеки, зараз бібліотека визначає в нас бойові отруйні речовини в повітрі. Як ви бачите, воздух, то все чисто, ніяких небезпечних хімічних речовин не виявлено. У зоні ураження рятувальники працюють виключно в протигазах і захисних костюмах. Цей, наприклад, призначений для роботи з агресивними кислотами. Багатошарова цупка гума забезпечує надійний захист під час досліджень. Він більш стійкий до роз'їдання, до пошкодження, якщо навіть на нього попаде кислота. В тебе є час для проведення робіт, відібрання зразків і повернення в чисту зону. До місця техногенної аварії надзвичайники виїздять спецтранспорт. В їхньому автопарку близько десятка одиниць різної техніки. Броньований позашляховик – найефективніший для пересування бездоріжжя. Машина розрахована на 3 членів екіпажу і оснащена апаратурою для хіміко-радіологічної розвідки. БРДМ – це автомобіль більше захищений, як легковий автомобіль, тому що на ньому броня знаходиться. І в радіації, де зона зараження, воно більше захищає, тому що вона як капсула діє. І люди, які знаходяться в ньому, закривають люк і більше захищені. Від ЗАЕС до межі Кіровоградщини 120 кілометрів. Тож у разі вибуху область потрапить у радіус ймовірного радіаційного ураження, констатують фахівці. Якщо трапиться витік радіації або хімічна атака, населення повідомлять за допомогою систем оповіщення. Після цього людям потрібно буде якомога швидше дістатися до укриття або до найближчої будівлі. Приміщення найбільше і найефективніше захищає від радіації. Єдиний основний її недолік – то, що з повітрям розповсюджується радіоактивний пил і треба захистити людину, шкірний покрив. Для цього ми, якщо знаходимося в домі, треба закрити вікна, двері, ущільнити їх. У ДСНС наголосили, такі навчання потрібні для поліпшення взаємодії між рятувальниками та органами місцевого самоврядування, що дозволить оперативно ліквідувати небезпеку і, зрештою, вберегти цивільне населення від згоди губної дії, радіації чи токсичних речовин. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».